Єдиний професійний футбольний клуб обласного центру Черкаський Дніпро втратив шанси залишитися у першій лізі чемпіонату України. Команді не дали можливість дограти останній матч проти Сум. Нагадаємо, поєдинок закінчився на 55-й хвилині через масове порушення правопорядку. Радуємо, що поведінки глядачів на стадіонах під час відвідування футбольних матчів використання піротехніки заборонено. Це останній домашній матч Черкаського Дніпра на центральному стадіоні. На 55-й хвилині поєдинку вболівальники починають розпалювати піротехніку та провокувати інших глядачів. Офіцер безпеки футбольного клубу Сергій Пономаренко говорить, за порядок на стадіоні відповідає футбольний клуб. Ультрас, проводячи свій марш, просто-напросто проігнорували всі ці правила і порядок, які встановлені на спортивній арені. Вони змили з свого шляху стюардів, наряд поліції і проникли на територію арени, коли вона була відкрита. За годину до початку матчу ми відкрили її для входу глядачів. Вони проігнорували наші вимоги огляду, свої речі для огляду не надали. Таким чином на територію стадіону потрапили ці предмети, які заборонені до принесення і використання під час цих заходів. Нині клубу загрожує штраф та дискваліфікація стадіону. Своє рішення контрольно-дисциплінарний комітет планує винести на наступному тижні. Ні, ще немає рішення в зв'язку з фіналом Ліги чемпіонів, який буде на Олімпійському. Федерація завтрашнього дня не працює і КДК буде на слідуючій неділі. Ну, я думаю, що мінімальні санкції – це за швиряння піротехніки на поле, в ігрову зону – це 50 тисяч гривень, а вибігання ультрас, фанатів, вболювальників, якщо ще є, і ще й побиття, тут ОМОН, то це, звичайно, ну, десь буде хороша кругла сума. І, можливо, ще й дискваліфікація стадіону. Нагадаємо, цього понеділка керівництво центрального стадіону планувало звернутися до клубу за відшкодуванням збитків, які завдали уболівальники під час матчу. В розмови у нас ще на цей предмет не було, але я особисто прийшов, провірив і фан-сектор, і ту зону, куди кидали піротехнічні засоби. Да, дійсно, на бігових доріжках і в зоні за ворітьми є декілька плям від попадання туди піротехнічних засобів. Стільці в секторі цілі. Є в мене фотопідтвердження цього, тому що перед кожним сезоном і перед кожним матчем я проходжу, фільмую все, що є. Нині керівництво клубу планує перевести команду до Білозір'я та вже надалі чекати рішення контрольно-дисциплінарного комітету. Олена Нечітайло, Сергій Єфімов, новини.